День державного прапора та День незалежності України відзначили в Олександрії. У сквері імені Шевченка урочисто підняли синьо-жовтий стяг та від імені міської ради та районної військової адміністрації нагородили військових, рятувальників, правоохоронців, добровольців, які зараз боронять цілісність і незалежність України. Захід супроводжували вокальні виступи патріотичного змісту, а на завершення до пам'ятника Великому Кобзареві поклали квіти. Ми – люди європейці. І ми поважаємо європейські цінності. Ми мирлюбива нація. Ми хочемо жити в мирі. Ми обов'язково переможемо. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми знаємо, що мир буде на Україні через перемогу. Хочу кожному з нас побажати найшвидшої перемоги. Не мир, а саме перемоги над ворогом. Мирного неба, енергії, оптимізму і бажання розбудовувати нашу державу. День державного прапора відзначили і в Кропивницькому. Крім урочистого підняття прапора, в місті відбувся флешмоб. На площі Героїв Майдану курсанти та курсантки Донецького університету внутрішніх справ розгорнули 20-метровий синьо-жовтий стяг та вишикувалися у формі герба України, а барабанщиці виконали марш.